Привіт! У попередніх відео ми вже обговорили основні питання, пов'язані з дозволом на перебування. Сьогодні ж поясню вам, як заповнити саму заяву для отримання цього дозволу. Поїхали! Дай сюди, не бався. Внесок у відділення цудзоземцеві зізволення на побут часове – це формуляр, який необхідно заповнити, як з самої назви виникає, для того, щоб воєвода зміг мені надати дозвіл на перебування у Польщі. Саму ж заяву можна заповнити онлайн на сторінці cudzoziemcy.gov.pl або ж заповнити вручну, отримавши заяву в відповідному урзенді воєводському, або завантажити і роздрукувати зі сторінки урзенду воєводського. Сама заява – це документ, який складається із 12 сторінок та містить зміст чотирма мовами – польською, англійською, французькою та російською. Хоча документ багатомовний, однак відповіді на всі запитання слід вписувати лише польською мовою. Розглянемо зміст цієї заяви по порядку. У правому верхньому кутку заяви слід вказати місце та дату подачі заяви. І саме не дату заповнення, тільки дату, коли я подаватиму ці документи до воєводи. Нижче є місце на фотокартку, але самому фотокартку туди вклеювати не слід. Дозвольте інспектору трошки погратися із клеєм. Нижче я вписую орган, до якого скеровую своє прохання, тобто Люблінського, Мазовецького або іншого воєводу. Тепер я переходжу до частини А, в якій зазначаються всі особисті дані, такі як прізвище, ім'я, імена батьків та дівоче прізвище мами, дата народження, стать, місце народження і так далі. Слід заповнити усі рубрики. Жодне із запитань не може залишитися без відповіді. Ви помітите, що є три рядки, де необхідно вказати прізвище – теперішнє, попереднє та родинне. Схожа ситуація також із іменем. Його слід вписати у двох рядках. Якщо ж ці дані у мене не змінювались, то я просто дублюю ці дані. Слід звернути особливу увагу на рубрики «Особливі ознаки» та «Номер песель». Якщо у вас немає жодних особливих ознак, як, наприклад, татуювання чи видимі шрами, або вам не надано номер песель, слід так і зазначити, вписавши слово «брак». У частині Б я вписую адресу свого проживання. І це досить важливо, адже під цією адресою прикордонна служба може перевірити, чи справді я тут живу. У частині С вказуємо по черзі. Спершу – головну мету перебування у Польщі, тобто чи це виконання роботи, ведення бізнесу чи навчання. У частині 2 необхідно вписати всіх членів сім'ї, які разом зі мною проживають у Польщі. Частина 3 стосується історії моїх подорожей до Польщі. Тут слід вписати, в яких роках та на основі яких документів я перебував у Польщі. Далі слід вписати дату останнього в'їзду на території Польщі та документ, на основі якого здійснено цей в'їзд. Пізніше необхідно вписати міграційну історію за останні 5 років, тобто країну і рік, де я подорожував. У цій же частині слід надати інформацію щодо джерела мого утримання у Польщі та інформацію щодо наявності медичного страхування. Далі слід надати інформацію щодо судимостей чи інших проблем із законом у Польщі. Якщо такі мали місце, про них обов'язково слід написати. В частині Д та Е необхідно проставити два підписи. Спершу ми даємо взірець свого підпису, а далі підписуємо декларацію щодо відповідальності за дачу неправдивих показань. Далі на 8-й сторінці слід вписати усі документи, які я додаю до заяви. Загалом це остання частина, яку заповняє сам іноземець. Решта заяви залишається для інспектора. Маю надію, що ця коротка інструкція була для вас зрозумілою та корисною. Якщо ж маєте додаткові запитання, задавайте їх у коментарях або ж запрошуємо до нашого офісу у Любліні. Тримайтеся і до зустрічі у наступних відео.